Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню. Хочу сьогодні поділитися з вами надзвичайно швидким, простим рецептом. Зізнаюся, буду готувати його вперше, але якщо ви дивитеся це відео, значить все в мене вийшло. Піца в чашці. Готувати буду в таких ось чашечках. Бажано, звичайно, щоб мікроволновку можна поставити, посудина така має бути. Легше буде готувати, щоб вона була така широка, розлога, щоб було зручно їсти. У мене десь чашка розміром 300 мл. Така бульйонниця. Я зроблю дві чашечки. Ну, звичайно, подам інгредієнти на одну порцію. Зараз я продукти покажу зблизька, а саму рецептуру випишу під відео. Продукти, які нам потрібні, прості, доступні, як на звичайну піцу. Це мука, розпушувач, сода, сіль, молоко, олія, ну і, звичайно, начинка. Начиняти можете за бажанням, ваша улюблена. Я взяла копчену ковбасу, солодкий перець, були в мене чорні оливки. Соус для піци свого приготування у мене залишилося, щось я консервувала, не пам'ятаю. По-моєму, баклажани в томатному соці залишилися. Твердий сир. Ну і все. Чашечку, яку я буду готувати піцу, набираю 4 столові ложки муки без гірки. Сюди додаю розпушувач. Соду. Сіль. Перемішую. І заливаю молоком. Зразу виливаю й олію. Хочу показати, ось яке вийшло густе тісто. Після того, як я додала всі інгредієнти по рецепту, це густе, як в інтернеті. Бачите, потрібно не вірити на слово. Я додам сюди ще води. От таке тісто має бути, як густа сметана. Все добре розмішала, щоб не було грудочок. Все. Тепер будемо начиняти піцу. Я зразу замішу і другу чашечку, бо нас двоє. Так, ось мої чашечки дві розклала тепер зверху на тісто. Десь по столовій ложці соусу обережно потрібно розмастити. Ну, десь приблизно так. Тепер ковбасу сюди. Я ковбаси не дуже багато кладу і у великі піци, бо я не люблю, коли багато начинки. Ну, десь отак приблизно. Далі перець. Чуть оливок. І засипати твердим сиром. Надіюся, він не засохне. Можна ще орегано посипати або якимись травами. Ну, я не буду, бо в мене там в соусі
доволі багато всяких спецій, я там і часники, базилік кидала, як готувала. Тепер всю цю красу ставимо в мікроволновку. На хвилину спочатку поставлю, взагалі потрібно на 2 хвилини. Ну, дивлячись, в кого скільки, у мене, наприклад, на 900 Вт мікроволновка, може в когось менше, в когось більше. Ставимо спочатку на хвилину, а потім будемо дивитися. Так, спочатку одну. Однієї хвилини мало. Сир не розплавився чуть-чуть, і тісто сирувате. Ще на хвилину. Так, ну що в нас тут? Я вже з ложкою стою. Це вже інша справа. Цю чашку поставила зразу на 2 хвилини. Може, тоді тісто підніметься вище. Може, за те, що я його витягувала, тоді опять ставила. І не піднялося. А в цій чашечці піднялося тісто. Ну, яке красиве. Не треба мені було його ставити 2 етапи. Так що, у кого мікроволновка готує на 900 Вт, ставте зразу на 2 хвилини. Ось мої 2 піци. Красивішу залишу кості. Сама собі візьму більш невдало. Таке гаряче, потрібно ще їсти. Так, тісто. Тісто пропеклось. Сир розтану. Самі продукти поєднання дуже вдале. Відчувається і ковбаса, і оливки. Головне, тісто пропеклося. Так що рекомендую. Це дуже такий гарний сніданок, швидкий. Можна зразу вставши, накидати продуктів, нічого не видумувати, іти на роботу. Так що готуйте, обирайте перевірені рецепти, а ми ще з вами побачимось. Пока-пока!